повсякденному клопоті ми часто не помічаємо, в якому цікавому місці живемо. Хоч іноді достатньо подивитись угору, як охоплює захват і краєзнавчий інтерес. От, наприклад, про що говорить напис ДПС під серпом, молотом і факелом на фронтоні особняка 19 століття по вулиці Шевченка. Будинок, звісно, не має відношення до дорожнього патрулю. Абревіатура розшифровується як «Дом пролітарського студенчества». Саме тут у 20-ті роки минулого століття базувалася контора студентської профспілки. Найбільші в місті гуртожиток та їдальня для студентів, квартири викладачів вишів, виробничі майстерні. Для розміщення всього цього будівлю значно перепланували. Про первинних мешканців найкрупнішого на той час в Катеринославі прибуткового будинку родини Миско, на щастя, теж залишилось нагадування у вигляді літери М. Її вплетено в ліпнину колон під дахом. Це дійсно один із самих унікальних домів в місті. По более ранним исследованиям считалось, что здание строилось более 10 лет, в целом комплекс, точнее, строился более 10 лет. Именно этим вызвано его стилистическое разнообразие. То есть здесь присутствует неоготика, здесь присутствует ренессанс, здесь присутствует барокко. И даже есть корпус, решенный в романском стиле. Уточнение датировки корпусов показало, что строительство велось практически единовременно на протяжении нескольких лет и фактически по единому проекту. Володарем цього палацу, скоріш за все, був один із синів відомого громадського діяча Дмитра Тимофійовича Миска. Будинок служив не тільки домівкою родині хазяїна та 15 квартирантам. У 9 його корпусах було більше десятка магазинів, ресторан і клубні приміщення. По мірі експлуатації, ще до революції, тут розмістилося достатньо багато учебних заведень. Миско, який доживав свій вік в своєму кримському імені, особняк сдал под размещение женской гимназии Степановой. В дальнейшем это женское коммерческое училище Степановой. Одно из ведущих учебных заведений города начала 20 века. Здесь работала первая в городе зубоврачебная школа. Там было три совладельца. Один из них, Шрейдер, был основателем стоматологической школы в Днепропетровском медицинском институте уже в советское время. В 20-е годы дом был передан. Была такая чудная организация Комитет поліпшення побуту учнів, то есть сокращенно КПКУЧ. До Другої світової війни приміщення особняка використовували різноманітні контори, а підвали займав винний завод. Згодом частину кімнат віддали університетській бібліотеці. Під час фашистської окупації тут розмістився штаб протиповітряної оборони, а після визволення Дніпропетровська і до 60-х років були навчальні корпуси та гуртожиток Держуніверситету. Потім, як і тепер, старобудову займають офіси. На перехрест від Блакитного замку на сучасній вулиці Карла Ліпнехта відразу впадає в очі ще одна унікальна будівля. Будинок у стилі модерн з різноманітними орнаментами та витієватими еркерами на боковому фасаді. Так званий другий мануфактурний ряд – свідок бурхливого економічного підйому Катеринославу 1910-х років. Це єдиний корпус, що зберігся від величезного Нижньотроїцького ринку. Другий мануфактурний состоял первоначально из 8 узких корпусов. Первый проект – это 1877 год, одноэтажные лавки, но уже в 1913-1914 вони були перестроєні практично повністю в трьохетажне здання. У мануфактурних рядах не тільки торгували тканинами і килимами, тут містилися оптові склади, контори і банк. За радянських часів у будинку працював швацький цех, а згодом – трикотажна фабрика. Наразі раритетна будівля функціонує частково і, на жаль, усе більше приходить у запустіння. Архітектори у всіх корпусів різні. Достовірно відомо тільки фамілія одного з них, построївшого трьохблочний корпус – це Дітріх Корнілєвич Тіссен. Для углового корпусу є легенда об авторстві Гігело, в дальнейшому відомішого совєтського архітектора, работавшего в Ленинграде. Но это только такая слабо подтвержденная легенда, хотя свою карьеру он начинал именно в Екатеринославе. Невідомий і проєктувальник іншого старовинного будинку на вулиці Ліпнехта. А от ім'я його замовника та володаря залишилось не тільки в історії, а й на фасаді будівлі. Напис «Самсон» уже понад століття рекламує успішного катеринославського підприємця. Це один із перших дійсно крупних доходних домів, построєних в місті. То есть датируется он 1896 годом и построен одним из богатейших городских купцов Самсоном Липавским. Кстати, это один, по-моему, из его десятка домов. Как ни странно, дом так и не стал символом модернизации, хотя во многом именно он определил масштабы дальнейшего развития города, потому что до середины 90-х годов город продолжал застраиваться слабо, в основном двухэтажными зданиями. Дом «Самсон» стал одним из тех домов, которые сдвинули вопрос с мертвой точки и привели к итогам к Екатеринославской строительной лихорадке.
Завдяки своїй нескромності Самсон Липавський залишив оригінальний слід в історії міста, адже подібних іменних будинків у Дніпропетровську не спостерігається. У багатьох випадках, от як з домом Міско, ставились ініціали, перша буква фамілії владельця, є ще дом Вебера з таким же ініціалом, ряд інших зданий. В деяких випадках ставились монограми. Самое смешное, что ряд монограмм, например, на Артема 22, до сих пор не расшифровано. Ділова жилка передалася и нащадкам купця. В середине 20-х, в разгар НЕПа, из Франции написали наследники Липавского с просьбой переслать арендную плату за прошедшие годы по их домам. Естественно, что горсовет не ответив на подобне требування, але просто насмішили. Дніпропетровські стародавності зберігають ще багато загадок, розкрити які допоможе інтернет-портал «Енциклопедія Дніпропетровська».